дворі червоніє, синіє далина. Десь вогник розгорівся, хтось пісню погочина. Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу з квітками гомонить. Коли на крилях ночі на землю сон злетить, я в темний гай виходжу з квітками гомонить. Мені шептала роза, я бачила його. Вчора вранці рвав він квітки з куща мого. Шептав мені барвінок, я його зустрічав. Засмучений ходив він, весь світ мій поготоптав. Шептав мені барвінок, я його зустрічав. Засмучений ходив він, весь світ мій поготоптав. Мої хороші, знову я і мої нарциси. Розкрилися нові сорти. Ось покажу вам. Це такий багатоквітковий нарцисик, кремовий з морковою серединкою такий. Квіти в цих нарцисах не дуже великі, але він цвіте рясно і довго. Ще й пахне. Тут рядом такий різнокорончастий. Красень такий дуже. Великі ці нарциси. Бачите, яка квіточка в порівнянні з рукою. Але чомусь вони мені добре не розкриваються. Цей сорт я в минулому році розділила, бо був дуже великий кущ. То він в мене не цвів, а цієї весни вже зацвів. Дуже гарні квіти. Бачите, це трубчастий нарцис. У них серединка ось такою трубочкою, бачите? Ось. Тут у соничках у мене ще є ось такі. Насичено персикова трубочка. А квіти ніжного молочного кольору. Трубочка теж, бачите, ось така видовжена, краї такі насичені. Зараз вони трошечки висвітляться, але коли розкривається, бачите, яка гарненька. У мене ще є інший сорт, але там трошечки інший відтінок, теж такого персикового. Цей теж великокорончастий нарцис лимонного кольору. Коронка більш насичено лимонна, а пелюстки світліші. Але в процесі цвітіння пелюстки набирають такого полосатого забарвлення. Біло-жовті полосочки. Дуже гарний, оригінальний. Я такий ніде не зустрічала. Я не знаю, чи він у мене перепилився, чи він і такий мав бути. Ну, дуже цікавий. Пізніше, як буде перецвітати, я вам зніму, який він буде гарний. Ще ось такий красень лимонний розцвітається. Кущ великий, тут їх багато, але поки що розкрилася одна квіточка. Хочу вам показати. Подивіться, гофрована коронка, така махрова. А пелюстки теж ніжного лимонного кольору. Я сортів усіх не пам'ятаю. І не стараюся запам'ятати. От купила, бо мені сподобалася квітка, і все.
ще один сорт трубчастих, теж з такою морковою, менш насиченою махровою коронкою. Ось подивіться, які красені. От створить же природа красу. Гарний, хіба ні? Сорт свіжий, його в мене тільки один кущик. Надіюся, розділю, щоб він у мене розростався, тому що бачу, що вже заглибився. Все, вже цвітіння не рясне. Ще є ось такі трубчасті, теж тільки починають цвісти. І що цікаво, вони теж, коли зацвітають, у них трубочка така жовта. І, ну, саме жовта, не жовточна, а така жовтий колір, стиглого лимона такого. А от коли він вже цвіте довше, він робиться білий. І трубка біла, і пелюстки білі. Ну, квітка дуже велика, подивіться. Ось на руку, бачите, які вони розміром. Гарна квітка і дуже таке широке, гарне листя. Вони в масових посадках, коли їх садиш десь для бордюру, вони ніби штучні показуються. Ну, дуже гарні ці квіти, такі, як то їх хтось зліпив. Сьогодні доробляла букетики, які не встигла доробити до свята, тому що треба відправити для замовниці. Я з сухоцвітами працюю вже давно, вирощую їх сама, сію і роблю з них композиції букет. Це вже після роботи в майстерні трошечки темно, то не дуже передаються кольори. Зараз буду пакувати і везти, відправляти на пошту. Прийшла у тепличку перевірити, як тут росте моя розсада. Дивлюся, уже гіліхризуми зійшли більш-менш. Не знаю, чи вдасться щось зазняти, бо дуже конденсат і потіє камера. Ось це. Такі геліхризуми. У мене тут усе в мене під палетками пакетики лежать, щоб я знала, де я що посіяла. Тут далі теж ось такі геліхризуми. Туди далі у мене кермеки. Ну, більш-менш якістю проростання я задоволена. Де-не-де не зійшли, може щось зійдуть, не знаю. Ось туди ці трошки пізніше висівала. Тут у мене заячі хвостики, або лагурус, як ми на нього говоримо. Бачите, вже які дорослі. Треба буде, мабуть, пікувати. Я взагалі-то завжди так сію не дуже густо, щоб мені їх не пікувати, а зразу висаджую в ґрунт. А ця весна така затяжна, і бачу, що вони витягуються трохи. Прийдеться прорідити їх, щоб вони гарненько розвивалися, не падали. Тут у мене акролінум. Ось такі квіточки. Теж використовую у своїх букетиках. Туди теж трошки помідори сходять, кермеки. Тут тисячолисник рожевий. А тут щось посіяла, навіть не пам'ятаю, що, бо не підписала щось свого зібраного насіння, і що-то його ще не видно, що тут воно має бути. Гумфренка, це в мене гумфрена. Гумфрена червона у мене тут сходить. Тут теж геліхризуми, але ще щось не знаю, по боках зійшли. І тут гумфрена. Гумфрена суміш, щось така в мене тут має бути, але, ну,
дивлюсь, нібито прокльовується. Трохи слабенько, ну якось трошки так є. Тут у мене в теплиці в такій міні кермики гарненько зійшли. Ось такі рожеві кермики зійшли у мене тут. Я вже їх так рідше сіяла. Ну, в принципі, сходи нормальні. Тут ще під плівкою у мене також лагурус сходить. Ще кермики. Тут софлор уже почав проростати. Знову кермики, кермики. А тут то треба дивитися, що я тут ще понасівала. Ну, вже бачу, прокльовується. Так що будемо ждати, коли підростуть і розпогодиться.